Китаянка, до речі, давно вже не була в призах. Востаннє вона здобувала медаль ще на кадетських змаганнях минулого року. Ну а Анжеліка, як ми знаємо, спортсменка дуже й дуже титулована. Вона цьогоріч, я б сказав, пошуміла по всьому світу. У неї доволі серйозні звитяги цьогоріч. А саме перше місце в Парижі в рамках прем'єр-ліги, друге місце в рамках тієї ж прем'єр-ліги в Дубаї. Третьою вона стала в Зальцбурзі в турнірі серії А. Перше місце в Рабаті на етапі прем'єр-ліги. І зовсім скоро дізнаємося, чи зможе наша співвітчизниця здобути золото у Шанхаї. Аліка – чемпіонка Європи. Значит, претендент на попадание Олимпиады с рейтинга. У него очень хорошие баллы, очень хорошая серия побед в этом году. Она очень стабильно сейчас выступает. И, конечно, важна и здесь победа. Отже, віримо в нашу співвітчизницю. Анжеліка, як ви розумієте, зараз у синій амуніції. Доволі виважене обличчя, я б сказав зараз так, Анжеліки. Видно, що вона надто не нервує, вона в собі впевнена. Аліка очень... У Рамуаши Гири це саме те, що вона любить, як да, на мене. Вона очень агресивна, вона любить атакувати. Вона все время работает первым номером. Я думаю, что она и в этом поединке не изменит своей тактики. Еще раз хочу напомнить, что ее коронный удар – это Урамаваши. Она попадает практически в каждом бою, создает ситуации для них. И сейчас она тоже заняла центр татами. Ждем, провоцирует, чтобы китайская спортсменка сорвалась с более длинной дистанции. Она успела вложить свою технику. Доволі швидко працює ногами китаянка. Є чого остерігатися українці, але видно, що досвіду більше саме в нашої спортсменки. Рішення судді, що Ліка толкала китайку за татамі. Спорне рішення, ну, не опасне поки. Всі ми знаємо, що такі речі Анжеліці не притаманні, тому... Была с клинчем. Пробовал Ромаш. Вот уже второе предупреждение. Это пока что не критично, второе попереджение, но все одно довольно неприятно. Да, боковые судьи не поддержали центрального, чтобы наказать китайку. Вже більше хвилини сплинуло. Досі не було здобуто очків ані Анжелікою, ані її опоненткою. Да, сразу видно, что спортсменка с Китая опасается Лику. А вот... Тут будет балл, чи не? Так, будет балл для Анжелики, скорее за все. Да, балл для Анжелики. 1-0. Українка повела в рахунку 1-0 плюс перевага Сеншо. Це дуже важливо. Це може відіграти неабияку роль у розвитку цього двобою. Аліка ведеться як фаворит на татамі. Сразу взяла балл. Я думаю, она не будет останавливаться на этом, на одном балле. До речі, непогана спроба була від китайської спортсменки завдати Урамаваши Гірі, але, на щастя, все минуло. Да, вот теперь наказывают китайскую спортсменку. В цій же категорії, до речі, виступала наша Анастасія Мястковська. Це категорія 55 кілограмів, але, на жаль... А ще один бал для Анжеліки. Кідзамі Цукі, хороша техніка. Я думаю, ми бачимо тільки двох суддів, але така техніка, за неї дається 4 флажка. А ще ми побачимо відеоповтор на запит китайської сторони. Да, но мне кажется, что там не было балла. Посмотрим. Ось той момент, щодо якого апелюють китайці. Зараз будемо дивитися ще раз. Уважно стежимо. Ну, як на мене, там рука трішки не дійшла до залікової зони, тому...
скоріш за все, що балу не буде зараховано, дійсно, рахунок незмінний, 0-2. Так, ждем сейчас еще у Ромаваши. Доволі небезпечно зараз атакувала китайська спортсменка, але, на щастя, все минуло. Як хорошо контролює дистанцію, чувствує все. А, от, от і у Ромаваши. А от воно, так. Це вже схоже на жирну крапку в цьому двобої, адже це плюс 3 бали і рахунок уже 5-0. Анжеліка попереду і дуже впевнено вона проводить цей поєдинок. Я думаю, що Анжеліка захоче ефектно закінчити ще один раз. Все, от вона вже проявила цю впевненість, 5-0. Я думаю, вона зараз буде намагатися набирати ще бали і закінчити бой преждевременно. Ще один хороший у Ромаваши гірі, і бій вже буде закінчено достроково. А от Кідзамі. Ми не бачимо судді. Зараз подивимося рішення. Да, ще один бал. Уже 6-0. Да, я думаю, що Ліка закінчить цей бой преждевременно. Ще їй потрібно 2 бала. Час ще є на те, аби завершити цей бій достроково. Все, вона себе дуже добре зараз чувствує на татамі, все контролює. Дуже неприємний поштовх зараз був, не удар, а саме поштовх від китайської каратистки. Та у китайської спортсменки нічого не виходить. Ліка просто не дає, не приблизиться. Анжеліка йде вперед, але в цьому епізоді без балів. Вот и еще в конце. Вот как эффектно Анжеліка закончила этот турнір. Отже, вітаємо Анжеліку, вітаємо всю збірну з тим, що Анжеліка Терлюга посіла перше місце на етапі прем'єр-ліги у Шанхаї. Золото для нашої команди. Взагалі, як на мене, сенсація в тім, що конкретно ця китаянка дісталася до фіналу, але у фіналі вже без сенсацій. Найкраща спортсменка своєї категорії здобуває золоту медаль. Очень уверенная победа, как всегда эффектно, на кураже, красиво, приятно смотреть за ее боями. Смотрим повторы. Вот сейчас у Ромаваши с этой ракурса, вот мы видим